24 серпня Україна повернула з російського полону 115 українських військових. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Це воїни Національної гвардії, Збройних сил, Військово-морських сил, Державно-прикордонної служби. Серед них і 7 жителів Вінниччини, усі 2001-2002 року народження. Зранку 26 серпня росіяни здійснили масовану атаку. Одночасно запустили десятки ракет і шахедів. На Вінниччині є влучання в об'єкти критичної інфраструктури. Про це повідомили у Вінницькій ОВА. За наявною інформацією, вибуховою хвилею пошкоджено приватний будинок. Повідомлень про постраждалих в регіоні не надходило. Усі служби виїхали на місця для ліквідації наслідків. Під час тривоги у деяких районах міста та області були перебої зі світлом. Також про перебої з електропостачанням повідомили в Києві, Львові та Одесі. Пізніше в Укренерго заявили, що через ранковий терористичний обстріл в Україні ввели екстрені відключення світла. Польська журналістка та волонтерка Моніка Андрушевська потрапила під ракетний удар по Краматорську 24 серпня. Вона перебувала у своїй машині поруч із готелем під час атаки. Андрушевська отримала поранення руки, про що повідомила у соцмережах. «Моя перша особиста кров пролита за Україну, якраз у День Незалежності, після 10 років війни». Журналістка підкреслила символічність того, що постраждало її татуювання з волошками та колосками в кольорах українського прапора. Підтвердило загибель свого працівника внаслідок російського ракетного удару по Краматорську і британське агентство Reuters. Ним виявився 38-річний радник агенції з питань безпеки Райан Еванс, який працював у складі новинної групи в Україні. Спека не відступає. За даними спостережень Вінницького обласного центру з гідрометеорології, 25 серпня максимальна температура повітря у Вінниці перевищила рекордне значення 1954 року на 3,6 градуси по Цельсію і склала 35,1 градус. До кінця літа в Україні буде тепла погода переважно без опадів. В Україні переважатимуть вітри, які принесуть сухе та спекотне повітря із центральних районів Азії. Вночі 25 серпня патрульні зупинили водія скутера за порушення ПДР на автодорозі М-30. У 28-річного чоловіка помітили ознаки алкогольного сп'яніння, тож він пройшов огляд на спецприладі «Драгер». В його організмі виявили 2,18 проміла алкоголю. Під час перевірки документів порушника інспектори встановили, що він не має права керування. На горе водія патрульні склали два протоколи.